Ліки за 10% від їх вартості. Саме такі пільги майже рік мали люди, які страждають від високого тиску. Проте нині знижку скасовано. Що стало основною причиною відміни пільг для гіпертоніків – дивіться далі. Ось цей чоловік – пенсіонер. Він вже 11 років хворіє на гіпертонію. Тричі на рік по 10 днів проходить лікування. Каже, йому обходяться медикаменти в 1500 гривень за мінімальною пенсією, яку він отримує. Пільги на гіпертонічні препарати були дуже зручними, оскільки хоча б частково здоров'я йому коштувало дешевше. Діло в тому, що нема лікування гіпертонії, не лікують тільки одними препаратами від гіпертонії. Там є ще загально скриплюючі. Вітамінотерапія, є обмін речовин, це все, то всі лікарства входять в систему. Чернівецькі медики розповідають, вони понад 1,5 року працювали над пілотним проектом, який давав можливість пацієнтам лікуватися дешевше. Спеціально для того, аби частково відшкодувати вартість препаратів, державою було виділено 3 700 000 гривень. Серед основних ліків, які підпадали під цей проект, були вітчизняні. Розмір знижки на них залежив від форми гіпертонії і препарату. Вони були розділені на 3 групи, в залежності від того, в якій мірі проводилось відшкодування. Були такі препарати, на які держава відшкодовувала більше 90% їхньої вартості. Тому, звичайно, це в якійсь мірі допомагало людям. Цей проект було запущено з метою покращити стан здоров'я гіпертоніків. Окрім того, він давав змогу пацієнтам бути під постійним наглядом лікарів, оскільки хворі мали на це фінансову можливість. Нині ж пацієнтів дещо поменшало. Працівники департаменту здоров'я кажуть, пілотний проект призупинено тимчасово. У зв'язку з певними проблемами у формуванні бюджету Міністерство охорони здоров'я призупинило дію цієї державної програми до того часу, доки не будуть внесені зміни до державного бюджету України. Такі сподівання мають буковинські медики. А поки що всі гіпертоніки, яких у Чернівецькій області нараховується кілька десятків тисяч, купуватимуть необхідні ліки за звичайною ціною, яка останнім часом зросла майже удвічі.